Сашко, 14 лютого вже почалося? Да, продаємо гілкоріз, продаємо косу, все одночасно. Старт-Про, 4000. 200. 5200 модель. Так я думаю, вистачить, щоб перевірити. Прокачуємо карбюратором паливо. Бачите, пішло засмоктувати. Зараз буде, вже через карбюратор пройшло. Тут ми вмикаємо запалення на одиничку і фіксуємо так у нас на холодний пуск. Смикаємо стартер. Опускаємо. Я перегазну, щоб воно не рвало. Все чудово працює.